Гарний матрас, теплий. У нас тут в приміщенні є кондиціонери теплі і також гарна вентиляція, тому я думаю, що проблем із дефіцитом свіжого повітря у нас не буде. Це також дуже важливо для жінок і для дітей, я думаю. Засновниця «Шелтер Тернопіль» Мар'яна Юлик розповідає про новий міський прихисток для переселенців. Це спортивний комплекс «Воркаут-хол», який знаходиться в Тернополі за адресою Шептицького, 4Б. Тут є всі умови, аби почувати себе у безпеці та комфорті. Вода, туалети, гарячий душ та опалення. Також є ліжечка для маленьких дітей і навіть умовні сейфи. Ті самі шафки, де спортсмени зберігали свій одяг, поки тренувались. Будемо записувати прізвище, ім'я, контактні дані людини, яка буде до нас приїжджати. Видаватимемо ключик, щоб вона могла зберігати свої особисті речі. У нас тут камери спостереження, тобто людина зможе не хвилюватися за те, що станеться в результаті з її особистими речами чи документами. А також у нас є душові кабіни і взагалі роздягальні поділені на жіночі і чоловічі душові кабіни також. Тому без проблем можуть помитися як дівчатка маленькі, так і хлопчики, щоб не було дискомфортної ситуації. У нас все стерилізується, обробляється від грибка і працюють лампи, тому я думаю, що це краще, що може бути – гарячий душ, чиста постіль і тепла їжа. На сьогоднішній день Тернопільська область стала однією з тих, яка зустрічає і розміщує велику кількість людей із місць, де жити зараз небезпечно. Потік людей не закінчується, а місць для розташування – обмаль. Аби долучитись до доброї ініціативи, засновниця «Шелтер Тернопіль» закликає телефонувати їм або писати у соціальній мережі. Зараз прихистку для переселенців не вистачає карематів, матраців, покривал, рушників, електрочайників, термосів, питної води та продуктів харчування.